Версія бета Primax ще була аналіза інновація Chains 2. Chains в цілі, це Шенсен вже відзін абсолютно всіх, стобне завжди твоє приятельський пан Ятлес. В тій фільмі Бенземі континовець наша на рецензія проєкту Primax Фінанси. Чілі ще студовець з його, а доглядний дзійся і знайдзіш ще була аналіза версія бета Primax Фінанси Chains дальше Венс Ходзімі. В останнім нумежі омовились ми з вами найновше добрі вісті. Мяновіце. Єдин крок до урухомяння версія бета Примекса. А також особно скупили сен на стапюнцих загеденях. Подстави функція бета Примекс. І це то єст роделіш Примекс. Бенземі континовець тим віданню Венце. Зміна позиція і колейності це то означа. Зезву проєктову, а версія бета Примекса дал традерам можливість зміни некоторих параметрів їх отвартих позиція і злець. В випадку отвертих злецьць параметрів, які можемо змінити в Primax Beta, обіймуємо депозит від біж зиск, стоп стратен, топ-лос і стоп і take profit, цетін лімен і двіген. З другої сторони, може змінити тільки депозит і тих позицій, які утворюються, але позостаєн отверте. Нав'язся мувінс зміна депозиту не вплива на великость позиції. Замість того зміння двох пшенцемберці в певним сегменті кредитованим. Це важне. При цілі пам'ятайте, вже під час хандлю активами, цифровими і стені дуже ружниця мензе отвартим позиція, а отвартим зліценням. Перша относиться до транзакція, яка зостала юж отварта, але не зостала ще замкнута через пшеціовну транзакцію. З другої сторони, зліцення отварте то зліцення очікується на реалізацію, яка зостане реалізована в випадку спілення його неспілених вимагань. Люб вігасенця люб анулювання через ужитковника. Наступне. Чим можна чинцьово замкнутися позиція, як то цяло? Опроч пелного замкнення бензе терас достепний триби можливі є рівніш чинцьові замкнення отвертої позиції попшес змяни квоти на квоту мнішим, ніж цілковитий розмір, як показано на повищим образку. Дні позиція є чинцьово замкнєта з руцан срутки цон ділення мензе будуть кредитовані і традера в залежності від високістя його задуження. Хоча ж та функція позвяння рівниш вібрець квоти на рівниш великості позиція 100% і в тим випадку Primax узна то за пелне замкенце. В тим питанню нема сенсу збітне пшежузець уваген, венц придземі до наступного цікавшого питання венц. Урхомьоння програму полецець. Цо то єст? Як можна сен домістить зеспіл приймікс задбал навіть о урхомьоння програму полецця приймікс, яко захенти учасності в програмі можеш здобівець нагроди в замін за запрошання знайомих професіоналістів традеру, доставцю вплінності посядачі і кожного, хто вніс вартість до сеті. Девелоперже бендон кожистець з інтелігентних контрактів в Альбі слізить твої полончення і вклади сензу ораз пшеховівець та зано і вклади сензу ораз пшеховівець те дані в пшежістці спосіб в сеті. Пам'ятай о тим, їм барза єстесь активний і їм венцей особу полєцеш, тим щіп цей примікс може сен розвіць і тим вище бендон твої зарубки. Для того, так важно єст, аби сполежність помогла проєктові на тим етапі, но при цілі зробним то разом. Окей, а винник. Доконалим вибору і є то Primax Фінанси. Бенден надаль інвестовується, моніторувати і помагати проєктові на всі можливі способи. І на тим закінчує пан був в контакті Ятля з озабаченням наступним нумежем.